Період, коли інстаграму ще не було, а про безвізовий режим можна було лише мріяти, я випадково побачив фотографію одного неймовірного озера, яка тоді виглядала як суцільний фотошопний варіант. Спочатку навіть не повірив, що це озеро знаходиться в Польщі, адже туди в моїй уяві все їздило тільки на роботу. Та вже через декілька років я до нього все ж потрапив і був вражений ще більше, адже в реальності там гарніше, ніж на фотографії. Це морське око в Татрах. Тут краса природи оберігається вже понад 70 років, і як це личить європейським країнам, відносяться до цього дуже серйозно. Тож як тільки в мене з'явилась можливість виїхати за кордон на вихідні, Татранський парк став першим місцем, яке я запланував відвідати. Виїжджали ми компанією з 3 дівчат плюс я, та власне маючи в запасі 2 дні і 3 ночі, вирішили прориватися через Закарпаття. На той випадок, якщо виникнуть проблеми на кордоні, то залишимося хоч в наших горах. Ну і польський кордон завжди більш завантажений, а в Закарпатті додатковим бонусом відсутня комендантська година, що дозволяє рухатися вночі і не витрачати ті цінні дні. Тому перші краєвиди нам відкриваються вже під ранок в Словаччині, а мене всю ніч переповнюють емоції свободи, про яку вже потрохи забуваєш. Припаркувалися вже на таку нашу першу зупинку з таким краєвидом. Зараз тут щось поснідаємо і підемо вже далі от якраз на морське око, там будемо бачити, що вже нам робити. Перша зупинка насправді була вимушеним кроком, оскільки в 6 ранку поснідати особливо ніде не вийде. А ми після нічного переїзду мали набратися сил і переключитися в активний денний режим. Тому парковка біля туристичного центру з такими краєвидами була майже ідеальним варіантом. Поснідавши, ми заїхали на ближній паркувальний майданчик біля входу в парк, де власне розпочинається пішохідний маршрут до морського ока. І незважаючи на досить ранній час, більша частина місць вже була зайнята. Тому якщо і ви плануватимете сюди приїхати на власному транспорті, десь у вихідні чи у пікові туристичні дні, то дуже рекомендую попередньо забронювати собі місце через онлайн-ресурс, який прикріплю в описі. Адже ми це зробили лише на один день і вже наступного мали значні проблеми. Передягнулися ми вже швидше, того зараз просто йдемо на вхід. Потрібно буде заплатити ще за вхід, я не пам'ятаю, десь порядка 10 злотих. Ну і все, 9 кілометрів наших до озера. Вхід в парк у 2024 році дійсно коштував 10 злотих з дорослого та 5 злотих по пільговому тарифу для дітей, пенсіонерів, студентів і ще багатьох категорій. Їх також можна купляти через онлайн-сервіс, де загалом все зрозуміло, тому додам і це посилання до відео. Якщо ж захочете вже купляти на місці, то будьте готові постояти в черзі до кас, адже як і з автомобілями, туристів тут дуже багато. На вході розміщено багато стендів з цінною інформацією, що легко перекладається телефоном чи вашими знаннями польської та англійської. Маршрут до озера дуже простий, з великою кількістю людей і проходить повністю асфальтованою дорогою. Для тих, хто не хоче йти, є можливість за 100 злотих в одну сторону під'їхати на возі, запряженому кіньми. Але нас це не сильно приваблювало. Дощ минув, трохи попідмочував нам одяг. Саме головне зачіски дівчатам. Але сонце вийшло, вони вже потрохи перестають злитися, стають добрішими. От в цьому місці у нас є такий перший підстоп, велика така площадка, де є столики, можна поїсти, туалет, і звідси починається маршрут в долину 5 озер. Дуже гарний, якщо все нормально, ми завтра туди підемо. Ну, головне, щоб моя компанія не передумала. Дорога по-своєму мальовнича, але дещо одноманітна. Ну, ти йдеш асфальтом, бачиш навколо дерева і за ними інколи гори видніються. Якби насправді гарно, але гарно ненадовго. Оцих 8 чи 9 кілометрів в одну сторону дещо набридає,
пейзаж, особливо, якщо ти йдеш не один і там проходиш його за годину, а йдеш там от з компанією, яка йде вже 3-ю годину. Це просто. От що дійсно створює специфічний вигляд, це оці висохші смереки. От у нас в Карпатах поки що ця хвороба ще не добралася до такого рівня. Але тут, в цьому парку, то масштаб дуже великий. От бачите, буквально всі сусідні дерева стоять сухими. І я не знаю точно, здається, там якийсь жучок, який поїдає, підточує дерева і вони через це сохнуть, але це не точно. Я не цікавився цією проблемою, але виглядає вона дуже страшно. Далі погода знову ще декілька разів змінювала свій, а заодно і наш настрій. Але нові краєвиди викликали все більше і більше захоплення. І якщо ви все ж плануєте свій доїзд до озера на конях, то знайте, що вони вас доставлять лише до ось такого місця, а далі ще майже 2 кілометри все одно доведеться йти пішки. Тому якщо грошей багато зайвих немає, то можете спокійно йти самі, адже проїдете ви лише 6 кілометрів з майже 9. Це вже фінішна пряма перед самим озером, і отам видніється новий притулок Спинівського, теж власне на самому березі озера. Біля морського ока, напевно, завжди існує натовп людей, і до цього варто бути готовим. Але зазвичай, як тільки відкривається краєвид на озеро і сусідні скелі, ти перестаєш звертати на них увагу, йдеш під враженнями від навколишньої краси, фотографуючи кожен куточок цього прекрасного місця. Адже поєднання насиченого бірюзового відтінку води в оточенні шпилястих гір здатне захопити навіть розбещених інстаграмними картинками туристів. Але тут також слід розуміти, що той насичений колір води виникає через низку причин, головною з яких є правильне освітлення. А нам цього разу з сонцем пощастило не дуже, тому перші враження моїх дівчат були більше розчаруванням, ніж захопленням. Ну і зважаючи на те, що майже весь час йшов дощ, ми були змушені ловити невеликі прояснення, де намагалися встигнути один одного пофотографувати та помилуватись навколишньою красою. Так, зловили ми невеличке погоднє вікно, то хоч трішки щось пофотографувалися. І хочу пройтися зараз туди до Чорного ставу вище. Планував попередньо навіть виходити сьогодні на риси, десь сам вибігти на швидку, але вже напевно, що не буду ризикувати, хіба можливо вийду на якісь там оглядові майданчики, туди десь там порядка десь 2000 метрів, там є такі гарні місця, пам'ятаю. От, а зараз дощ знову йде, треба ловити поміж краплями трохи сонця, ну і вже йду ховатися. Сховатися від дощу тут є де, бо на березі озера розташований чудовий туристичний притулок з можливістю не тільки ночувати, а й смачно поїсти і перечекати дощ. Лише враховуючи ту кількість людей, яка приходить до озера, раптово помістити всіх він повноцінно не здатен, та залишитись напівсухим ви зможете. Ну і загалом такі притулки мають дуже давню історію, про що можна було б робити цілі випуски відео, та з головного скажу, що практично все подібне в українських Карпатах було зруйноване і не відновлене, а сама культура туристичних походів сформувалась зовсім інша. Чи добре це чи ні, важко сказати, але особисто мені цього інколи не вистачає. От, а зараз, як я вже собі запланував, хочу піти от туди до Чорного ставу. А далі ми побачимо, наскільки там мені часу вистачить.
мене таке часто буває, коли попадаю в такі гарні місця, от якийсь ступор, і хочеться не йти, не знімати там, а просто дивитися. Особливо, коли зараз своїх залишив, ніхто не заважає, людей немає. Так би тут сидів і сидів якось. Не дасть мені сьогодні дощ дознімати. Ой, але все ж таки хочу вийти до чорного ставу. Що дощ ще продовжує йти, і скільки разів мене підмочував, що я вже навіть не рахуюся. Але планував я ще вийти от сюди далі стежкою до Рис. Ну, спочатку це була в планах вся гора, потім хотів вийти, щоб на оглядовий майданчик побачити. Але зараз бачу, що в мене просто немає можливості, бо постійно йде дощ, я навіть камеру не можу нормально витягнути. Ну і ця поїздка якось от в сімейному форматі такому не сприяє взагалі зйомці. Я хочу сидіти, дивитися і не хочу знімати просто. От. Чи можливо це такий вплив театр, бо я вже це раніше за собою тут теж помічав. Останній раз я тут був у 2019 році, і тоді, пам'ятаю, був надзвичайно всім вражений, там от гарна погода співпала. І якось от йдеш так, те гарне, і тобі просто от настільки якось перебір цього всього гарного, що ти вже перестаєш цінувати якісь дрібніші речі. А тут просто на кожному кроці ти можеш там годинами сидіти і вибирати якийсь ракурс для фотографії чи зйомки, того що їх просто безмежна кількість. А стежка на гору Риси йде отак от ось тим берегом, сюди, і піднімається от десь по цьому схилу, а тоді вже отак ховається там поза такі скелі, які є. І далі там ланцюгами, драбинами потрібно лізти до верху. Хто не бував, раджу спробувати, емоційно запам'ятовується, ну і по-своєму дуже краєвиди гарні. Походивши ще трохи навколо озера та помилувавшись мальовничими краєвидами, я все ж вирішив знову зачекати, надіючись, що дощ скоро закінчиться. Але, як то кажуть, не сьогодні. Гори чомусь вирішили, що найкращою погодою в цей день має бути постійна мряка з невеликими проясненнями. А от справжній дощ мене очікував ще попереду. Оце злива. То якось так йду до вас назад. Якщо коротко, то в той день я вирішив все ж повернутися і загалом не пожалів, бо з погодою далі все тільки погіршувалося. В плані побуту планував, як завжди, стандартно – заселитись в якесь житло, переночувати і завтра до нових пригод. Але так як я вже кілька років не був в цьому регіоні, то мене насправді вразила одна тенденція. Житла тут є багато, з дуже хорошими цінами, але найважливіше – це його якість. Будується більшість будинків у такому виконанні, що в Україні чи інших туристичних місцях Європи аналогічне проживання б коштувало в кілька разів дорожче. А тут ось такий гестхаус з 2 кімнатами, власною кухнею, ванною, балкончиком, чудовими краєвидами та розташуванням коштував близько 50 євро на 4 людей, що якби дорівнює середньостатистичному рівню цін у мовному Яремчі. Та різниця все ж криється в деталях, на яких я не звик зациклюватися, тому нехай буде більше природи. Тут зранку ми вже йдемо в долину 5 ставів, але тут ціла купа пригод, бо поки
ми там зібралися, ну не ми, а дівчата поки позбиралися, вже й майже обід і паркуватися. Ну, я думав, не буде на цій ближній станції під самим входом в парк. А його виявляється тут на Лисій Поляні парковка завантажена. Типу я вже дівчат висадив біля входу, сам розвернувся, пішов шукати, як там припаркуватися. Думаю, ну на Лисій Поляні точно буде. Під'їжджаю, теж місць немає, все кажуть, їдь там вольний паркінг туди подалі в сторону Польщі або на Словаччину. Я поїхав спочатку просто, щоб розвернутися на Польщу, проїхав кілометрів так, ну там десь 5-6 до кільця, розвернувся, ніде зупинитися, звичайно ж, неможливо. Ну, якщо все по правилах робити, бо знаки кругом забороняють. Розвертаюсь, думаю, буду шукати на Словаччину. А там, виявляється, стоять хлопці, перекупи по-нашому, які вже промишляють цією справою. Просто пропонують всім, хто хоче припаркуватися за 100 злотих місце, от і собі бери. Якби є купа місць в такому варіанті. Там дають QR-код, ти собі просто фотографуєш і показуєш вже при заїзді на парковку. Але саме на Лисій Поляні. Ну, в мене варіантів все одно не було, тому я цим скористався і зараз вже йду до своїх. Тут добирається не автомобілем, а, наприклад, автобусами, то тут ціла низка бусиків є. Порядка, зараз так бачу, 15 злотих із Закопане. Ось ми зараз стартуємо звідси і йдемо по цьому маршруту далі. Вчора ходили от сюди до Морського Ока, а сьогодні йдемо в долину 5 ставів. Ну і вже по часу будемо там гуляти. Я сюди коли йшов перше, думаю, ну все-таки там 8 чи 9 кілометрів, досить довго йти і обов'язково пішки. Думаю, чому б не зробити можливість доїзду, ну хоча б велосипедами чи якимись іншими варіантами, де ну, ти особливо там не шумиш, як їх там повітря не забруднюєш, нічого. А тепер зрозумів, що от насправді якось людей скільки, що нема потреби збільшувати цей потік, бо так навантаження надзвичайно велике. А для людей це просто прогулянка, розминка, тому певною мірою позитивно. Всі готові вже йти до 5 озер, які щасливі. Вчора були на Морському Оку, сьогодні йдемо на друге око. Йдемо. Ця частина маршруту має зелене маркування і починається з невеликого, але крутого підйому, який проходить місцевою гірською долиною. На відміну від маршруту до Морського Ока, тут немає прокладеного асфальту, тому рекомендую взяти відповідне взуття і одяг. А ще тут значно менше масових туристів. Більше справжньої природи і є відчуття, що ти десь в горах, а не гуляєш просто по парку. Тому цей маршрут я обов'язково рекомендую тим, хто хоче побачити Татри і не загубитися серед натовпів людей. Хоча й тут вони теж будуть. Нам йти туди наверх, але зараз треба всім спуститися вниз. І я вже кажу постійно, що от в таких походах це найбільше розчаровує. Коли тобі висоту треба набирати, а ти скидаєш і причому ще й багато. Та якщо говорити про складність маршруту, то він має всього 550 метрів вертикального набору на майже 5 кілометрів довжини, що якби і не дуже багато, зато красу, яка вас оточувати. І на відміну від дороги до Морського Ока, гарні краєвиди вас супроводжують весь час, що при цьому постійно змінюються. Є багато ділянок серед прохолодних вологих лісів, а є й відкриті підвищення з чудовою оглядовістю на навколишні схилясті вершини. Ну а сама природа, вона різна та надзвичайно мальовнича, тому йти тут – одне задоволення. Єдине що, не рекомендую перед самим підйомом до озер повертати на чорний маршрут, бо там підйом дуже крутий, ну і ви пропускаєте найважливіше – величезний мальовничий водоспад, до якого вам прийдеться спускатися. Тут потратимо, напевно, багато часу, бо дівчата щось так бачу, перейшли, ну, по-перше, змучилися, а друге, якось от дуже захоплені
Кажуть, їм більше подобається, ніж вчорашнє морське око. Ну, не знаю. Це, напевно, вчора була така погода, а сьогодні так більш спокійно, класно. Для них якось підходить. За тією інформацією, яку пам'ятаю, це взагалі найвищий водоспад Польщі. Він висотою майже 70 метрів і реально досить мальовничий. Якщо правильно підбирати ракурси, то можна відзняти дуже багато епічних фотографій, а якщо просто милуватися, то запросто потратити кілька годин. Утворений він струмком, що витікає з найбільшого в долині озера та є особливо потужним в період танення снігів чи сильних злив. Якраз біля нього й збирається найбільша кількість людей, але враховуючи, що місця багато, то щось особисте на згадку будете мати. Ну а мені це нагадує трохи Норвегію, до якої я надіюсь, ще колись доїду. Так ми поступово і підійшли до основної локації сьогоднішнього дня – озер, на честь яких і названа долина в Татрах. Щоправда, їх тут називають ставками, а по кількості я нараховував не 5, а 6, але якщо в цілому, то мене більше цікавить природа, а не ці всі тонкощі топонімів. Тому і не розбирався в причинах цієї ситуації. Далі ми вирішили зробити перепочинок, пообідати і трохи помилуватися чудовими краєвидами, які за хорошої погоди стають ще більш нереальними. Для обідів в таких походах я вже давно знайшов для себе ідеальний варіант надзвичайно смачних і якісних продуктів компанії FoodMission, які виручають просто незамінно в будь-яких умовах. Від складних гірських маршрутів до легких денних походів гарячі страви є основою мого раціону. І найважливіше, що це не просто сушка, а справжні сублімати, які достатньо залити водою з термоса і отримуєш справжній домашній смак. Найбільше люблю їхній борщ і кукурудзяну кашу з пармезаном, але то вже, як кажуть, особисто. Та в цілому їжа заслуговує всіх рекомендацій, особливо коли немає багато часу чи розумієш, що на мівіні довго не протягнеш. Залишаю тут своїх дівчат внизу десь з гарними краєвидами, а сам йду шукати ще краще. Але насправді просто трішки хочу пройтися в цю сторону, там до наступного озера, подивлюся. Ну і може щось відзнімлю якраз із того, що мені подобається. А так, то оцей маршрут на Заврат, він теж вартує, щоб туди сходити, тільки, напевно, для мене це ще якийсь один з наступних разів. Щоправда, не знаю, чи коли-небудь я зможу знову виїжджати так. От в цій локації, до речі, картинка нагадує Канаду. От чомусь мені так, якісь там от близько вже туди північні території, але причому навіть не Норвегію, а саме чогось Канаду. Так, напевно, що якось в пам'яті озер тих відклалося багато десь стереотипно. Так, отут я дійшов до вказівника, де поворот йде на Козий Верх, але що особливо ця табличка, вона говорить про те, що підніматися сюди на Козій Верх і йти потім до Заврату це неможливо, тому що там дуже складна траса і потрібно рухатися тільки в одному напрямку. Тобто із Заврату до цієї гори Козій Верх, як правильно її назвати. Того, що там потім створюються пробки і буквально місця реально немає де розминутися. Там люди висять умовно на страховці, а пройти неможливо в іншу сторону. Тому щоб цього не було, там зробила тільки рух в один напрямок. Тому майте на увазі, якщо вдруг хтось буде собі планувати. Але піднімається зараз заді мене там далі оцією стежкою на Заврат, і вже потім з нього можна йти сюди на Козій Верх. Це там такий шлях Орля-Перц, шлях Орла, напевно, що по-іншому перекладається. Але він найважчий, напевно, в Татрах, який тут є. Це дійсно так, і якщо хтось собі так думає, щоб його легко пройти, то без спорядження і
моральної, перш за все, підготовки не йдіть. Далі в цих краях ландшафти знову змінюються. Зникають дерева і кущі, які були раніше, та з'являються відносно голі трав'янисті простори з пилястими вершинами. Мене це дуже сильно вражає, бо ліси з чагарниками я бачу постійно, а от щось подібне як тут надзвичайно рідко. Окрім того, в одному місці відчувається поєднання якихось абсолютно різних регіонів, від Балкан з їхніми кам'янистими розсипами до суворих північних стінок Скандинавії. В естетичному плані це місце, де я міг би блукати годинами, та як завжди все обмежується часом. Що вже навіть незвично, але може навіть і по-своєму приємно, в цій частині людей вже практично немає взагалі. Там хтось попадається один на кілька сот метрів і все. Всі інші туристи, яких просто було десятки тисяч, а може навіть і сотні там, десятки тисяч, вони всі залишилися там біля морського ока, до 5 ставів до цієї колиби дійшли і все. Далі тут ти вже йдеш практично майже в повній самоті. Хто любить, вірніше, хто не любить багато людей, тим тут буде класно. Так, добрався я до цього вказівника, вже поворот тут, пішов шлях далі на Заврат, там, поворот ще на хребет тут сюди, і позаду мене, отам видніється, можливо, стежинка, десь там, на Морське око. Звідси можна піти прямо на Морське око, щоб не обходити на дорогу, а потім назад. Але, чесно кажучи, маршрут насправді дуже мальовничий, але він проходить через хребет отак і оця стежечка там ззаді. І важкий. Туди зараз піднятися, спуститися, там ще декілька таких мікроспусків, підйомів є. Зручно, класно, якщо звідси йти, але як на мене краще вернутися до 5 ставів і там трошки легший перехід буде. Хоча цей по-своєму мальовничий, і позаді мене такі гарні краєвиди, що я просто в шоці. Мене від вчора ще відпустила трохи оця річ, коли кругом так гарно ти знімаєш і хочеться просто дивитися. А вже завчора трошки надивився і сьогодні отак вже по-іншому вже трошки сприймається ця вся ситуація. Хоча сніг в червні це не щось таке дивне, але дуже приємно відчути, коли ти вже за нього давно забув. Це перехрестя туристичних маршрутів стало найвіддаленішою точкою, куди я дійшов цій мандрівці, і водночас однією з найпрекрасніших. Щоправда, кожному своє, але тут було якось особливо спокійно і мальовничо. А далі вже остання, але теж особлива локація, куди більшість насправді приходить з самого початку. Це околиці притулку, який носить назву одноіменної долини 5 ставів. Він вперше був побудований ще в другій половині 19 століття, після чого неодноразово руйнувався, і вже сучасний варіант був закладений в 1948-1953 роках. На сьогодні тут, як і заведено в Татрах, можна відпочити, перекусити та помилуватися неймовірним виглядом на одне з озер, що я й пішов робити. Наша остання зупинка, вже ми звідси будемо рухатися додому, бо всі хочуть доїхати в Україну, і мені вже теж якось треба йти, бо інакше буду вночі спати на ходу. Та наостанок, як це часто буває, вирішив показати дівчатам ще один краєвид на озера і заодно пройти коротшим маршрутом. Як результат, краєвиду не бачили, коротка дорога стала довшою, то дівчата вирішили, що мої легкі походи більше зі мною нікуди не поїдуть. Але то вже інша історія. Загалом Татранський парк, як зі сторони Польщі, так і зі сторони Словаччини, це одні з найкращих місць, напевно, в усій Європі. Безліч маршрутів, хороша інфраструктура і просто неймовірна природа. Я з радістю сюди повертаюся кожен раз, як є можливість, і тим, хто ще тут не був, настирливо рекомендую. Враження на все життя.